Генеральна прокуратура оголосила про підозру 6 бійцям правого сектору у зв'язку з подіями в Мукачевому. Про це повідомив старший слідчий з особливо важливих справ ГПУ Андрій Попов на засіданні тимчасової слідчої комісії Верховної Ради. Воно зараз триває в парламенті. Депутати з'ясовують, що сталося 11 липня. Члени комісії побували на Закарпатті, де спілкувалися зі свідками. А про що йдеться зараз, дізнаємося в Олесі Варламової. Вона на зв'язку з парламентом. Як іде засідання, Олесю? Сашо, засідання ще триває. Як ви бачите, ще ніхто не виходить. Члени комісії зібралися для того, щоб з'ясувати причини конфлікту, який стався 11 липня, а також дати політично-правову оцінку. І з цього приводу депутат Ігор Мосійчук одразу ж сказав, що просить і навіть вимагає зустрітися із родичами потерпілих, які затримані. А слідчий, який очолює слідчу групу, Анатолій Попов, сказав, повідомив про те, що зараз вже проводиться там в Закарпатській області. Збираються докази, проводиться експертиза, збираються сліди для того, щоб знайти, установити інших членів злочинної групи. І те, що він має наразі, пропоную послухати зараз його відповідь і також репліку Ігоря Мосійчука. Установлені шестеро ліц, приймавших участь в перекритті дороги по вулиці Лермонтова. Со стороны бойцов добровольческого корпуса «Правый сектор». Этим лицам, шестерым из них на текущий момент оглашено подозрение в совершении преступлений, предусмотренных статьей 255-258 Уголовного кодекса Украины. Как известно, саме співробітники Служби безпеки України домовлялися про зустріч між бійцями правого сектору і бригадою Ланьо-Блюка. І вимога. Я вважаю, і якщо це не відбудеться, що висновки комісії будуть неповноцінними і неповними, якщо члени ТСК не зможуть поспілкуватись з затриманими бійцями правого сектора. Він пояснив, чому він звертається з вимогою такою, адже він спілкувався з родичами, і вони повідомили, що на них здійснюється тиск. І також інший депутат Валерій Пацкан сказав, що він також просить перевести потерпілих, які зараз у лікарні Закарпатській області, перевести їх до лікарні СБУ Києва. Це також задля їхньої безпеки. Також члени групи прийняли ряд звернень до прем'єр-міністра України, до СБУ і Генпрокуратури. Одне з них – це зняти повністю всіх митників Закарпатської області. Саме ця пропозиція була, її зустріли дуже обурливо і викликала багато суперечності, адже це означає, що митницю паралізують у цей час. Ну, що ухвалили, це те, що звернуться ж таки до правоохоронних органів, щоб на час проведення розслідування відсторонили таки керівників митниці від справ і також керівників СБУ і керівників міліції. І також на наступне засідання хочуть запросити співробітників внутрішньої безпеки, задля того, щоб вони все-таки запитали, чому долучили до справи перехоплення правоохоронців Мукачевого, а не обласного рівня. Дивіться в наступних випусках новин детальний сюжет про ці події. Олеся Варламова з Верховної Ради. Там триває засідання тимчасової слідчої комісії щодо подій у Мукачевому.